Цей мікроавтобус переобладнали в бронеавтомобіль приблизно за місяць, розповідає зварювальник. Волонтер благодійного фонду «Welcome to Ukraine» Євген. Каже, це прохання військових, тому намагались зробити все якомога швидше. Були вимкнення світла і приходить іноді на 5-ту годину ранку, і щоб можна було щось зробити. Зварювальник зварював все. Хлопці підганяли, підрізали. Ну, складніше, мабуть, було спроєктувати це все, ну, щоб согласовувалися з військовими. Військовослужбовець на псевдотехнік каже, ця автівка допоможе його підрозділу виконувати бойові завдання на Харківщині. Звернувся до хлопців за допомогою, щоб зробили нам авто, щоб зберегти життя хлопцям, тому що зараз ведемо напрямок на Вовчанському напрямку. Там такі тяжкі виїзди йдуть. Буде працювати, їздить на позиції, працювати, возить оборудовання, людей. Розрахована автівка на 8 посадочних місць. Частину матеріалів для її облаштування закупили завдяки донатам. Частину передавали люди, розповідає волонтер Ростислав Перев'язко. Завдяки партнерам «Ресофмастер», «Кіп Авто», спортзал «Форма» ми проводили благодійні заходи, збирали кошти. Дріфт-таксі, наприклад, прийшов, задонатив на підтримку ЗСУ. Колеса подарував Ігор Собко з Одеси, наш мегакрутий волонтер, в якого діти воюють, він знає, що це таке. Це «Форт-транзит», обичний «Форт-транзит», але з посиленою рамою. Приїжджали військові, дивилися, провіряли. FPV-дрон йому не страшний. Стрілкова зброя йому не страшна. Нині працюють над переобладнанням для військових ще однієї автівки в бронеавтомобіль, говорить Перев'язко. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.